Вітаю, ви дивитесь програму «В об'єктиві» з Михайлом Коготом. Сьогодні Україна переживає дежавю, адже події на Сході відбуваються за схожим сценарієм, як все починалось в Криму. Спочатку захоплення адмінбудівель, потім референдум і анексія. Чи повториться це в Донецьку та Луганську? Та чого домагається Росія? Відповіді на ці питання ми шукатимемо з гостями у нашій студії. А це Павел Мізерін, політолог із Санкт-Петербурга, який зараз через свої висловлювання проживає в Україні, Наталія Зайцева-Чіпак, соціолог, та Владислав Дейнеко, керівник енергетичних програм Центру регіонального співробітництва. Вітаю в нашій студії. Отже, Павел, скажіть, будь ласка, вчора, до речі, в Женеві представники України, Росії, Європи та Америки домовилися про деескалацію конфлікту, який зараз триває на сході України, зокрема про амністію для учасників, складання зброї та звільнення приміщень. Скажіть, будь ласка, Павел, на вашу думку, будуть ці домовленості виконуватися? Разумеется, нет. Разумеется, не будут. И для того, чтобы это понять, достаточно просто сравнить со словами, которые в это же самое время, что проходило совещание в Женеве, произносил Владимир Путин на своей, значит, ежегодной встрече, ежегодном общении с народом. Одновременно в Женеве договариваются об амнистии, договариваются о сдаче оружия. Одновременно Владимир Путин называет украинцев гражданами второго сорта, юго-восточную Украину Новороссией и подтверждает разрешение Совета Федерации на введение войска на территорию Украины. Ну, о чем тут можно говорить? Владислав, на вашу думку, це буде виконано хоча б з української сторони? Чи це можна ці домовленості вважати от домовленостями в Мюнхені в 38-му році? Ну, я маю такий більш оптимістичний погляд на події. Я сподіваюся, що все ж таки ці переговори, їх початок, це, ну, треба розглядати як перший крок до переговорів, і в кінцевому результаті там результат позитивний для України буде досягнутий. В той же час це дає певну, ну, саме хід цих переговорів, а я думаю, що це відбувся лише перше коло переговорів, він дає Україні певний час. Тобто передислокуватись, перегрупуватись і, можливо, краще підготуватись до загострення ситуації, якщо навіть вона матиме місце. Наталія, скажіть, будь ласка, от є реакція Майдану, воно досить таки негативно оцінює ці домовленості. На вашу думку, чи може це послабити цей конфлікт? Дуже важливо, щоб ми зараз, напевно, не розслаблялися, не вважали, що, ну, раз ми вирішили, так і буде. Зрештою, на цих переговорах не було представників від сепаратистів, так, зі сходу України. Вони можуть сказати, що, вибачте, ми не домовлялися, а в нас за спиною зі всім домовились, так, і це не актуально, не легітимно, ви собі домовились, там, ви виконуєтесь. Відповідно, за умови якихось формальних кроків дуже важливо не розслаблятися і пам'ятати, що насправді домовленості дуже часто порушуються. А коли ця домовленість з російською стороною, то історичний досвід свідчить про те, що порушились всі домовленості. Ви згадайте, що від часів Богдана Хмельницького, коли ми домовлялись бути братніми народами, чим це закінчилося для України і для козацтва? Кріпаччини, скасуванням Січі і так далі. Павел, на вашу думку, а чого домагається зараз Путін від України своїми діями? От України? Так. От України йому потрібно тільки одне – Україна. Он обновляет, он восстанавливает Великую Россию, там как угодно это можно называть, Евразийский союз, Таможенный союз. У него идея фикс. Великая Россия, которая еще по Бжезинскому невозможна без Украины, и это действительно так. Ему нужна Украина, Украина вся. Причем спит и видит он ее с Киевом вместе в составе Украины. Пока он жив и при власти, он будет реализовывать этот сценарий. Любые договоренности, какие-то промежуточные, о чем-то, скажем так, малозначительном, а это именно так было вчера в Женеве, это всего лишь плетение паутины с его стороны, и обольщаться, ну просто глупо, понимаете, ну не верьте ни единой его инициативе по какому-то примирению. Ему нужна Украина, и пока он жив и при власти, он будет ее добиваться. Тобто свой план він почав виконувати з Криму? Свои планы он начал выполнять гораздо раньше, через правительство Януковича. Януковичу был дан карт-бланш на фактически разграбление Украины.
Путина вполне устраивала бы Украина хаотично-олигархичная, безо всяких перспектив, этакое мини-евразийское болото с востоком, укатываемым российской пропагандой, которая все время тянула бы Украину из Европы в сторону Москвы. Сейчас просто вошло в активную стадию. После февральских событий, после революции, революции и чести, Путин понял, что мирным путем Украину не удержать, он будет удерживать ее силой. Владислава, скажіть, будь ласка, на вашу думку, можливе загострення ситуації? Ще більше? Ну, скажімо, всі передумови для цього є. Тобто ми знаємо, що на східних кордонах України на сьогодні, ну, є 40-тисячне угруповання військ Російської Федерації, близько 1500 військ і угруповання нарощується на південному кордоні, це Придністров'я, і 22 тисячі військовослужбовців Російської Федерації ми маємо нині в Криму. Отже, таке от, ну, сукуп, таке угруповання військ, воно здатне провести певну локальну операцію з метою там, ну, створити оцю причорноморський кордон, тобто захопити Запорізьку область, Донецьку, Луганську, ну, все при Чорномор'ї. От, але я думаю, що у нас було достатньо часу, ну, вдатись до певних відповідних заходів. Тобто вже відбулася там передислокація військових частин України, західних кордонів на східні. От, і на сьогодні ситуація більш оптимістично виглядає для організації організованого збройного опору, такій, ну, можливості окупації. Знову ж таки, ситуація щодо дій диверсійних підрозділів там, в східних регіонах України, вона, ну, дійсно напружує. Тобто ситуація непроста, але я думаю, що, ну, з часом ми все це діло врегулюємо. Наталія, а скажіть, будь ласка, якщо вгамовувати сепаратистів силою, грубо кажучи, може це викликати в суспільстві спротив? Знаєте, безумовно, може, тому що будь-який опір, будь-яка дія, вона породжує опір. Це, ну, закон фізики, напевно, закон суспільного буття. Тим більше, що насправді, якби, на сьогоднішній день населення, наприклад, тієї ж Донеччини, воно є надзвичайно розчароване, розгублене, воно не бачить якихось перспектив. І найчастіше те, що можна почути від звичайних людей, це те, що нас не чують, нас не розуміють, нас не захищають. Коли я запитую, ну, від кого ж не захищають, відповіді немає, чому не чують, теж не зрозуміло, але ось це є. Вони не довіряють тим політикам, які йдуть на вибори, вони не вірять у покращення, вони очікують чогось поганого. І якщо в цей момент іще до них натиснути силою, так, то звичайно, що буде спротив, і більше людей радикалізується. Ну, зрештою, так, як це було і на Майдані, коли застосували силу. Тому дуже важливо, мені здається, щоб не було смертей, важливо, щоб це все було якомога більш, ну, ніби, знаєте, м'яка сила, так? Ну, одна річ, коли людей там затримали на 24 години, а інша річ, коли розстріляли половину, так? Ну, тобто в якихось сутичках. Мені здається, що це все повинно бути якось, знаєте, хитріше трохи зроблено, ніж груба сила. Але не протистояти цьому також не можна. Павел, а скажіть, може на сході України відбутись кримський сценарій за участю російських диверсантів, які фактично контролюють більшість адмінбудівель? Ну, там, понимаете, с одной стороны, кримський сценарій там невозможен, потому что сейчас уже иначе, скажем так, развиваются события. А с другой стороны, несомненно, то, что российские спецслужбы там работают очень активно, и эти зеленые человечки, вне всякого сомнения, это те же самые люди, что работали в Крыму. Ну, это тоже очевидно всем. Сценарий крымский там не будет, понимаете? Путину не заглотить Восточную Украину или Юго-Восточную Украину как часть Российской Федерации. Им бы сейчас, дай бог, Крым переварить. Понимаете? Это просто никакой бюджет не выдержит, даже нынешний нефтегазовый российский. Путину нужно либо федеральная Украина, прошедшая через федерализацию, федеральная Украина, где он через нестабильность, скажем так, в восточных регионах будет, как я уже сказал, вечно тянуть Украину с запада на восток.
Либо буферное государство, условно говоря, там Восточная Украинская Республика, там Юго-Восточная Украинская Республика, там Республика Малороссия, там не знаю, там, что он там придумает ей в качестве названия. Тобто своєрідне Придністров'я? Да, своего рода огромное Придністров'я. А в каких границах оно будет? В границах Донецка, Луганска или, так сказать, далее? Там, посмотрим. Но это сценарий вполне реальный. Владислав, як ви оцінюєте оцю, ну, грубо кажучи, акцію, коли олігархи пропонують гроші за відловлених сепаратистів і російських диверсантів? Тобто це може вгамувати? Ну, ви знаєте, частина от пояснення тих подій, які нині ми спостерігаємо у східних регіонах, на мій погляд, вони викликані, ну, от, зубожінням населення. Тобто переважна більшість людей, які виступають там на мітингах, демонструють підтримку сепаратистам, переважна частина цих людей виступає за гроші. І інформація про перерахування там певних сум коштів через російські банки і так далі на підгодовування цієї події, вона тільки підтверджує. Отже, я думаю, що за умов, перше, значить, перекриття джерел фінансування цих от заколотів сепаратистських та за умов таких, ну, можна сказати, асиметричних, там, нестандартних відповідей з боку олігархів і так далі, ну, вони можуть мати свій ефект. В принципі, я думаю, що і тисяча, і дві тисячі доларів там, за здачу автоматів, гранатометів, ну, це гроші, які, в принципі, там для людей суттєві. Наталія, а оце гроші за здачу зброї і диверсантів може посіяти паніку серед самих ж сепаратистів? Ну, знаєте, я не психолог, але якщо люди розуміють, що частина їхньої сили базується на підкупі, так, тобто це найманці, а найманці можуть переключитися в будь-який момент на сторону того, хто платить більше, ну, мабуть, впевненості в них стане трошки менше. Павел, в принципі, Росія вже і Абхазію, і Осетію захватила. В чому зацікавленість такого нестабільної ситуації вигідна для Росії на кордонах? Я би не сказав, що їм вигідна нестабільна ситуація. Просто нету другого виходу. Осетія і Абхазія – це був пробний шар Путіна. Пробный шар по его, опять же, той самой идее, которая в нулевые годы, скажем так, аккумулировалась, развивалась у него в голове. Шар этот прекрасно прошел, замечательно прошел, никто слова не сказал, Запад покричал, покричал, да и замолчал. Сегодня Абхазия и Южная Осетия де-факто есть часть Российской Федерации. Ну, де-юре это независимое государство, но вы же прекрасно все понимаете. То же самое он проводит сейчас с Украиной. Смысл, да поймите, смысла в этом особо никакого нет, понимаете? Права госпожи Меркель. Путин живет уже в параллельной реальности, понимаете? Всего материального он в своей жизни достиг. Абсолютной власти он в своей жизни достиг. Он творит историю, понимаете? Он уже наместник Господа Бога, понимаете? Он уже такими категориями мерит. А его окружение, которое на этом стремительно богатеет, его ближайшее окружение, всячески его в этом поддерживает, естественно, ему это выгодно. Владислав, а можливо вирішити проблему в східних регіонах мирним шляхом? Ну, ви знаєте, якщо от ми спостерігаємо іноді навіть критично за розвитком антитерористичної операції, ми критикуємо її за м'якість там і так далі. Але я вважаю, що дійсно багато людей, які беруть участь в цих от антиукраїнських заходах, вони є продуктом російської пропаганди, перекупу там і так далі. І вести себе жорстко по відношенню до таких людей, я думаю, ну, це було б неправильно. Отже, виважено м'який сценарій проведення антитерористичної операції, я думаю, це от саме той шлях, яким треба нам в нинішній ситуації йти. Отже, наскільки я розумію, вже, ну, чітко ми розділяємо. Є диверсійні підрозділи, є певні, ну, скажімо так, агентура, яка готувалася російськими спецслужбами там впродовж декількох років. І є люди, які втягнуті там
за рахунок пропаганди, за рахунок грошей. Отже, ми мусимо розділити цих людей і до кожної групи людей застосовувати саме найбільш ефективні заходи. Для когось треба проводити роз'яснювальну роботу, а з такими людьми, які є диверсантами, які знищують наших там представників спецслужб, наших військовослужбовців беруть в полон. Тобто тут треба діяти жорстко і однозначно. Наталія, а на вашу думку, а чому виникли і є сепаратизм в Україні? Тому що дуже довго ці настрої підігрівали. Ви знаєте, давайте згадаємо, як розвивалася взагалі історія от незалежної України. В якийсь момент, коли у нас дуже активно почали конкурувати політичні сили, згадайте, яка риторика в нас з'явилася на виборах. Згадайте ті карти в рекламних роликах кандидатів, коли писали перший сорт, другий сорт, третій сорт і так далі. Тобто, в якийсь момент нашим політичним елітам, для того, щоб було зручніше маніпулювати масами, була вибрана стратегія протиставлення. Південь проти південний схід проти Західної України, так? Чи, наприклад, ЄС, ЄП напроти ЄС, ну і так далі, і так далі. І ці питання мовні, вступу в блок, протистояння між регіонами, вони настільки активно підігрівались політичними елітами для того, щоб люди не говорили, так, ця людина провела реформу, а ця не провела, ця покращила наш добро, а не покращила. Щоб вони казали, ні, він проти, значить, російською мовою ми з нього голосувати не будемо. Це перший аспект. Другий аспект – те, що робилося в нас в інформаційному просторі. Вибачте, будь ласка, стоїть Майдан і є телеканал. Один плюс один розповідає, що це люди, які борються за свободу. Інтер розповідає на протязі кількох місяців, що це є хунта, що це є фашисти, що ці люди прийшли зброєю захоплювати, значить, півсвіту, що вони зараз виріжуть тут євреїв, росіян і так далі. І коли 4 чи 5 місяців людям розповідає, що фашисти тут тримають в облозі Київ, а потім виявляється, що фашисти, ну, значить, люди в це вірять, вони ж це слухають, так? Потім виявляється, що фашисти захопили владу, і ми отримуємо реакцію, хто нас захистить? І всі чекають міфічних бандерівців. Розумієте? Люди, це можливо, смішно звучить, але прості люди дійсно бояться бандерівців, що ми прийдемо і будемо там когось вбивати і стріляти. Можливо, знаєте, це рівень освіти. Можливо, це от стійкий міф, розумієте? Тобто, я взагалі дивуюся, тобто, ми прожили 20 років в цій державі, ніхто нікого не вбивав, був мир. І раптом люди абсолютно щиро в Криму і в Донецьку говорять про те, що прийдуть бандерівці, нас почнуть вбивати. Це продукт багатьох років пропаганди не тільки російської, але й наших власних еліт. І коли починався сепаратистський рух в Україні, вже зараз всі визнали, що до цього причетні олігархи, які таким чином намагалися виторгувати в нової влади, так, в того ж там такі люто, там, так, свободи і так далі, виторгувати свої преференції, щоб вони могли керувати сходом вільно, так, вільно. Тобто, вибачте, те, що ми маємо, це наслідок дії на 50-75% наших еліт і тільки на 25% російської пропаганди, на жаль. Павел, в Росії багато людей підтримує політику Путіна. Чому? Все потому же. Через пропаганду? Да, потому же, почему сказала Наталья. Сегодня Россия, и я уже не боюсь этих сравнений, сегодня Россия – это Германия второй половины 30-х годов. Россия сегодня стоит на трех китах. Нефтегазовая игла, подпитывающая экономику, подпитывающая, скажем так, социальную сферу. Военный комплекс, и в первую очередь не сами военные, военно-полицейский аппарат, на которого тоже не жалеются никакие деньги. В военных и у полиции в России астрономические зарплаты. И это люди, которые Путина не сдадут до тех пор, пока они имеют возможность также. Внутренние войска по численности превышают войска по периметру границ России. Это значит, что Путин своего народа боится больше, чем внешнего агрессора. И третье – это массированная пропаганда, которая доведена до абсолютного совершенства. Доктор Геббельс рыдает в аду от зависти, потому что то, что происходит сейчас на российских телеканалах, российских газетах, средствах массовой информации, а они на 90% контролируются государством, это такая машина, которая настолько укатывает сознание обывателя, понимаете, как каток в асфальт, что перебить это невозможно просто ничем.
А чи можна пояснити подвійні стандарти російської влади? В Росії проводяться антитерористичні операції. В принципі, з терористами так званими не бавляться. Коли в Україні почалось, цього робити не можна, звучить з російської влади. Ну, я вам, як політолог, скажу, що двійні стандарти – це, в принципі, обычная практика всей мировой политической системы, независимо от того, там, демократический это мир или там, авторитарное государство. Ну, тут на самом деле ничего я нового не скажу, понимаете? Это выгодно Путину. Там, где выгодно, он говорит «да», если даже это «нет». Там, где ему выгодно, он говорит «черное», если это «белое». И ничего другого от него не ждите. Владислав, на вашу думку, можливо відкрита військова агресія проти України? Ну, сама наявність військ, вона вже говорить, да, про можливість, але вірогідність розвитку такого сценарію, ну, на сьогодні експерти оцінюють доволі як низька. Отже, великим чином буде залежати від того, як ситуація буде розвиватися або деескалуватися в Україні. Отже, якщо уряд України проявить там політичну волю, організаційну можливість навести порядок в східних регіонах, то я думаю, що ми можемо виключити розвиток такого сценарію. Павел, війська на кордоні – це тиск, погрози чи це підготовка, на вашу думку? Да понимаете, всего понемногу. Из всего из вашего, с вами перечисленного. Надо будет Путину ввести войска, он введет и ни на кого не посмотрит. И ничего, кроме угрожающей риторики с Запада, опять не будет. Вы поймите, нельзя сравнить. Я просто предлагаю смотреть на ситуацию трезво. В Украине и украинцев. Сколько бы силовиков не вели не вела Украина на, сказать, в Донеччину и Луганщину сегодня, Путин все равно, если будет надо, ведет туда больше, понимаете? Через зеленых человечков, через прямое военное вмешательство, понимаете? И когда я слушаю, как в Верховной Раде докладывают о проведенной спецоперации убитых двух боевиках, я понимаю, какую ироничную улыбку это, понимаете, вызывает у Путина. Після короткої рекламної паузи ми повернемось до нашої розмови і говоритимемо, як вплине це протистояння на відносини між країнами.